Росія демонструє дотримання Мінської угоди новою технікою. Напередодні на окупований Донбас Москва прикинула чергове підкріплення. Ешелони танків і бронемашин зайшли в Амросіївку, розказав на брифінгу спікер АТО Андрій Лисенко. За даними розвідки, 21 лютого з території Російської Федерації на залізничну станцію Амросіївка в Донецькій області прибув військовий ешелон з 60 одиницями бронетехніки, серед яких танки та бойові броньовані машини. Згодом сформовані колони військової техніки висунулися у напрямку населених пунктів Новоіванівка, Кумачова, Тельманове. Також через пункт пропуску Ізварине у напрямку Краснодон, Луганськ відмічено пересування двох колон військової техніки Збройних сил Російської Федерації з загальною кількістю 47 вантажних автомобілів з боєприпасами і майном та однієї бойової машини піхоти.